Половина хати в Вовковинцях на вулиці Яблуневій, 9, якій мешкала Наталя Шийко, людина з інвалідністю, з ментальними порушеннями, погоріла. Сусід мене на руках виносив, балок загорівся. Сусід Микола Мазурець підтверджує, на половині Наталі дійсно зайнялося, помешкання вже мили, білили, але щоб жити, потрібен капремонт. Тому, каже, матір забрала до себе село Згарок, дочка-опікун Світлана Русецька, яка, продовжує Наталя, за 2 місяці має народити 4-ту дитину. Мене дочка забрала, вона сказала: «Мамо, я тебе не покину. Зараз 3 дітей, де 4-те? Де мені дітися?» Наталя продовжує, щоб придбати їй якесь житло, вирішили з дочкою продати земельну ділянку біля дідівської хати, де, розказує, хазяйнує сусід Віктор Маскевич. Забрав сусід хату і город, взяв, загородив. Продати ділянку, каже, хотіли Миколі Мазурцю. Той говорить про Віктора Маскевича. Сятку натягнуло, це він загородив собі просто так, і все. Слабої людини. Ділянку дідівського бійця з городом, виявилося, хочуть продати вдруге. У від руки написані розписці. Світлана Русецька підтверджує, що взяла 2000 гривень з сусіда Віктора Мацкевича за шмат землі – 0,02 гектара. Ми її на 5 років дали, як в оренду. Вже 5 років пройшло. Це дійсно, що так було. Гроші треба було. Про оренду в розписці не йдеться, та й сама розписка не завірена нотаріально. Ні Віктора, ні його дружини Тетяни вдома на той час не було. Телефоном жінка запевняє, ділянку приватизували та надсилає документ. А коли ви приватизували її? Воно там нічого ж не було, воно ж там просто люди чужі так, і машинами їздили, і будяками все заростало. Ну а як же, нас все запевнено, депутати підняли руки. Селищний голова Сергій Волковинський, який очолив громаду торік, пояснює. Їм надали рішення на виготовлення технічної документації. Звернулися вже до нас про затвердження. Але вивчивши ситуацію, що там є спадкоємець, ми відмовили в реєстрації тої земельної ділянки. У нас є рішення офіційне про відмову їм в затвердженні. Написав заяву на те, щоб оформити її спадщину, яку вона не оформила належним чином у свій час. Але ми віддали відмову сусідові. Але й тепер Шійко Русецькі продати землю не можуть, бо прогавили терміни набуття спадщини. Бо нам ніхто не казав. Юристка Хмельницького центру безоплатної правової допомоги Орися Підвальна пояснює. Після того, як вони отримують свідоцтво про смерть, треба звернутися до нотаріуса. Надасть відмову у видачі свідоцтва про право на спадщину у зв'язку з тим, що пропущені строки прийняття спадщини. На підставі цієї відмови вже можна звертатись до суду і поновляти строки в судовому порядку, тому що іншого варіанту немає. Сільський голова обіцяє. До 24-го року та земельна ділянка буде у підвішеному стані, а після 24-го року нею ще 3 роки ніхто не зможе користуватися. За його словами, за ці роки Наталя з опікункою, якщо захочуть, зможуть оформити спадщину, стати власницями дідівської землі та розпоряджатися нею, як заманеться. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.